Миколаєвець Ілля Зелінський – доброволець, воював під Широкіним у складі полку «Азов». Засновник спілки військових добровольців говорить про переваги законопроєкту. Статус добровольцем безпосередньо потрібен, тому що перш за все доброволець може мати соціальні пільги згідно цього статусу. Річ йде про тих добровольців, які воювали в неофіційно зареєстрованих батальйонах, не при структурах МВС і ЗСУ. Власне, в нас таких безліч. Ми проводили моніторинг по Миколаївській області, тільки близько 300. І, в принципі, з того, що ми встигли прочитати, зараз досить нормальна система буде діяти в тому сенсі, що доброволець буде визнаватись, якщо він пробув там, в принципі, більше місяця. Правильна практика, тому що вона одразу відсіче тих, хто був, скажімо так, військовим туризмом, їздив туди на сафарі, а зараз спробує там якусь індульгенцію собі через ці питання пробити. Законопроект 2045-1 пропонує надати статус учасника бойових дій добровольцям, які добровольно захищали незалежність, суверенітет України, і тим, хто приймав участь у бойових діях більше ніж 30 днів. Проектом також пропонується не поширювати статус учасника бойових дій на осіб, які залучалися та брали безпосередню участь у забезпеченні проведення антитерористичної операції.